Постанова 94 Кабінету міністрів скасувала виплати допомоги ВПО на оплату оренду житла. І з 1 березня 2024 року, правда, не всім скасували, а вони залишили пенсіонерів, залишили осіб з першою-другою інвалідністю. І ті сім'ї 9444 гривні, якщо є на людину, то їм теж з підтвердженням ця буде допомога. Це 2000 гривень на дорослу людину і 3000 на дитину. Зараз що відбувається? По-перше, великі черги в ЦНАПи. Люди йдуть з документами, з підтвердженням, чи вона особа з інвалідністю, чи у неї там менше, ніж 9444 гривні. Кожен ЦНАП трактує цю постанову по-своєму. Багато є відмовлень цим людям. Люди займають очередь у 5-й годині ранку, щоб попасти на цей прийом. Відношення до них, знаєте, таке зверхнє, як до жебраків, які прийшли випрошувати ці 2 тисячі гривень. І на це дивитися без сліз неможливо, тому що у нас є гуманітарний центр Асоціації жінок України «Дія», де ми допомагаємо ВПО. Ми бачимо ці сльози цих жінок, які просто великої розпачі, тому що їм якраз ці 2 тисячі чоловіку і дитини вистачало якусь однокімнатну хоча б квартиру знімати, а зараз вони не можуть цього робити. Вони не сидять, склавши руки, вони працюють, але, як правило, ВПО мають роботу нижче середньої заробітної плати, а то і мінімальна. Тому що там вони були кимсь, вони сюди приїхали, нікого не знають. І знаєте, саме головне, що ті 2 тисячі гривень – це була якась підтримка, але це була, знаєте, якась повага до людей, які залишились без житла. Їм держава каже, ми з вами, ми вам допоможемо, будемо триматися. Так, зараз війна, треба ЗСУ допомагати, війську, все туди, але ми зробимо все для вас. Але скасувавши ці виплати, не давши нічого в альтернативу, якось би там, хоч програму соціального житла, що вам дадуть там кредит там за 1%, там не знаю, 0,5%, мінімальний. Жодної альтернативи, йдіть працюйте.